Які прогнози, власне, стосовно мавпячої віспи, коли вона буде чи потрапить в Україну? Тому що 10 червня зафіксований перший випадок у Польщі, здавалося, це зовсім недалеко. То чи є прогнози? Ну, давайте так дивимось реально. У нас 31 країна Європи вже сьогодні підтвердила наявність вірусу мав. Сьогодні у нас повертається багато наших людей, хто поїхав, зовнішні мігранти, як ми їх називаємо. Сьогодні туди-сюди їдуть всі і привозять якусь гуманітарну допомогу. Тобто масовий потік туди-назад народу в різні держави. В Чехії є, в Польщі. Є, в Латвії є. То якщо реально сказати, вже в всіх державах Європи є ця проблема, більше, менше, але є. І в тому плані то, що оця міграційна надзвичайно висока активність – це найголовніший чинник ризику. І ми будемо мати, як і ми мали і ковід, розумієте? Воно прийде по всій планеті. Воно вже сьогодні в Сінгапур прийшло, воно прийшло в Корею. Тут далеко, здавалось би, туди, де дуже хороші стоять системи захисту. Але це є закони природи. Цей вірус піде скрізь і прийде до нас так само. Наша задача зараз організувати нормально, хай пасивний, бо я згідна, але нагляд. Ми повинні виявляти, допомагати цим людям і попереджувати поширення, виникнення нових випадків. У нас війна, нам зараз нема коли.